Борщагівка. І отут ЖК Львівський, тут от поряд будується школа. Ось. Уже третій поверх будують. І отут будівельники живуть. І вони, мабуть, ці будівельники побудували для собачок всіх бездомних оці приюти. Точніше, будки. І ось вони які. Ей, гарні, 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 гарні. Хороші собачки. І ось вони живуть. Сіна туди, соломи положили, їду, кормлять їх тут. Вони раніше жили біля, ну там, зупинки Львовського. В снігу лежали зимою, холодно їм було. А тепер все. Добре, люди зробили будки, правильно зробили. Тепер їм тут гарно. Ось, їда у них є, їжа. Ей, хороший, хороший, глянь, хороший, хороший який.